І ще одна надзвичайна пригода. Напередодні на проспекті Глушка через негоду впала стіна. Інцидент стався серед білого дня 10 березня. Поряд гуляли діти та дорослі. Серед постраждалих жінка. Вона була неподалік. Хто винен в інциденті та що про це думають місцеві мешканці та чиновники, дізнавалася Діана Федотова. Саме з цієї будівлі після сильного вітру впала стіна. Тепер всі оминають цю стежку. Але до кого звертатися і досі невідомо, адже на паркані жодної інформаційної довідки щодо забудовника. Як повідомили очевидці, літня жінка проходила поряд з будівлею. Вона зазнала сильних травм. Пенсіонерку госпіталізували, а вже за декілька годин вантажівка вивезла всі уламки цеглин з місця події. И здесь, когда люди все разбегались, были папа с коляской и мама с ними, они бежали, прям было страшно. Мимо проходила женщина и ее конкретно зацепило, потому что я ее уже не видел, но видел там, подстелили какой-то матрас там стоял возле первой парадной 17-го дома и потом подъехала скорая, забрала ее. Раз был в крови. Проте в прес-службі мерії цю інформацію спростували. Нібито постраждала, спіткнулася неподалік від місця події. І обвал не має до неї жодного відношення. Втім, пообіцяли позапланову перевірку об'єкту через інцидент, аби виявити причину руйнування стіни. У лікарні, куди була доставлена пенсіонерка, від коментарів відмовились. Шла женщина, которая упала, споткнулась за 100 метров до стройки. Женщине помогали просто прораб и строители, и подумали, что это завалилось, наверное, скорее всего, от стройки. Они помогали ей с человеческих каких-то побуждений. Да? Кроме того, вызвали ей скорую, за что она им очень благодарна. Місцеві мешканці стурбовані загальним станом будівлі, адже 5 поверхів були зведені всього за кілька місяців. Люди впевнені, замовник порушив технологію зведення. Тут, коли це все упало, ніякої арматури не було. Тобто кладка просто стоїть, її ногою хорошо пні, і вона вся завалиться. Це повезло, що вчора було воскресіння. Тут, як по утрам, яблуку нігде упасть. Зазначимо, згідно інформації кадастрового номера, на цьому місці має бути кафе-бар із літнім майданчиком. Вот вам, посмотрите, кафе с летним майданчиком. То есть это было одноэтажное здание с зеленой зоной, с пешеходной дорожкой широкого прохода. Сейчас пешеходных дорожек у нас нет. Мы вынуждены ходить только по проезжей части. Наразі в поліції відкрито кримінальне провадження за фактом порушення правил безпечної експлуатації будівлі. Триває досудове розслідування. Отримати коментар від забудовника поки не вдалося, адже відомості про нього відсутні. Діана Федотова, Алія Замчинська, В'ячеслав Лаштаба, Думська ТВ.